Чернігові відбулось нагородження переможців обласного рівня всеукраїнського конкурсу «Вчитель року-2024». Це вже 29-й рік поспіль проводиться цей конкурс. В цьому році взяло участь на початку 77 вчителів, і до вже підбиття підсумків дійшло 19 з 14 громад. Не війна, не військові дії не зупиняють проведення цього конкурсу, тому що це визнання, це стимулювання найголовніших людей в нашому житті. Це наші вчителі, які вчать дітей і дають можливості впевнено йти по життю і йти вперед. Цього року вибирали переможців у 4 номінаціях – українська мова та література, фізика, географія та образотворче мистецтво. Серед переможців – Юлія Переш, вчитель української мови в Остерському ліцеї номер 1. Це вже 25-й рік, як я працюю в своїй школі, в своєму Остерському ліцеї номер 1. Підготовка дуже хвилювалася, дуже старалася, намагалася не підвести свій заклад, ну і тепер… Сподіваюся, що не підведу Чернігівщину на наступному етапі. Моє вчительське кредо – робити те, що ти робиш, з любов'ю. Ну, і я вважаю, якщо ти робиш з любов'ю, то і буде віддача від цього всього. Конкурс був реалізований у змішаній формі. Відбірковий етап відбувся дистанційно, другий етап – проведення уроку в школі. Відбірковий тур відбувався в дистанційному форматі. Було 23 учасники у нас з усієї області, тобто в нашій номінації багато учасників. І були такі випробування – це тестові завдання, це був такий конкурс, як написання есе. Учасники показували на прикладі теми мовно-літературного інтегрованого курсу, показували свою педагогічну ідею. Великі відкриття були саме на уроці. Тому по-різному показували себе учасники, але урок, звичайно, розгортає всі можливості вчителя при спілкуванні з дітьми. Це той живий, безпосередній організм, мабуть, єдине щось ціле, що створює вчитель разом з учнями в контексті уроку. Це люди, які вмотивовані, які бажають розвиватися задля того, щоб діти отримували якісні знання. Тепер четверо освітян з Остран, Осівки, Сновська та Коропа представлятимуть Чернігівщину на всеукраїнському етапі конкурсу «Вчитель року-2024».